Ну а спочатку поділюся новиною від СБУ. Ухилятися від мобілізації допомагав представник добровольчої армії. В СБУ Волині з'ясували, чоловік торгував послугами. Обіцяв зняти військовозобов'язаного із розшуку в інформаційних системах і подбати, щоб не виписували штраф тим, хто не прийшов ТЦК з повісткою вчасно. Навіть обіцяв оформити документи зі штрих-кодом про надання відстрочки від мобілізації. Свої так звані послуги чоловік оцінював у 4 тисячі. Навіть кілька разів отримав гроші. Його затримали на гарячому. Правоохоронці затримали його під час отримання частини чергового хабара у розмірі 2 тисяч доларів США. Слідчі працюють над тим, щоб покарані були всі причетні до цієї схеми.